Урочиста програма відзначення 21-ї річниці Конституції України в Южному розпочалася зранку 28 червня в сквері Тараса Шевченка. Цей майданчик в нашому місті вже став традиційною місциною проведення заходів, приурочених до державних свят. Саме, я думаю, що Тарас Григорович – це той взірець для нас людини, яка по-справжньому любила і прагнула незалежності нашої держави, не дивлячись ні на що. Цей майданчик, такий святковий, ошатний, ми і планували під проведення таких державних свят. Пам'ятник захисникам України все ж таки у нас асоціюється з 14 жовтня, коли ми відзначаємо День захисників України, в тому числі і незалежності України. Тому державні свята, все ж таки, я думаю, варто проводити саме тут. Я думаю, що це місце, воно якраз для цього і створено. І воно, я думаю, що з кожним роком воно ж надихається і нашою енергетикою, і людей, які справді відносяться до цих державних свят з повагою, стає все більше. Серед присутніх були здебільшого представники Южненської міської ради. Після спільного виконання гімну до них звернувся міський голова. Володимир Новацький відзначив важливість прийняття головного документу країни. Конституція – це цей закон, по якому ми сьогодні живемо. І дуже хотілося б, щоб всі жителі України виконували цей закон і жили в рамках цього закону. І те, що сьогодні вносяться багато поправок, змін до Конституції, це не дуже добре, тому що саме важливіше для країни – це стабільність, щоб люди могли розуміти, що буде через 10, через 20 чи через 30 років. Ну, я хочу всіх привітати з таким святом, побажати щастя, здоров'я. Сьогодні, як говорять, мирного неба над головою, тому що це дуже і дуже важливо. І хай будьте щасливі. Є в столі завжди Конституція. Конституція – це, скажімо так, невеличка книжка, і до неї дуже часто приходиться звертатись, особливо, коли що відноситься до органів місцевого самоврядування, до управління органів місцевого самоврядування, перед виборами, коли там є конституційні якісь, ну, є, безумовно, конституційні статті. Ну, в таких випадках. З нагоди свята за сумлінну працю грамотами від виконкому були нагороджені спеціалісти міських установ та співробітники Одеського припортового заводу. Такі ж відзнаки отримали представники й інших підприємств міста. Їхні грамоти були передані у колективи. Під час урочистої частини для присутніх заспівав ансамбль «Заграва». Високі крила журавлині. Наостанок міський голова Володимир Новацький та секретар міськради Євген Ігнатовський поклали біля пам'ятника Тарасу Шевченку корзину з квітами. Святкова програма до Дня Конституції в Южному продовжилася о 18-й годині. Біля Палацу культури «Дружба» виросло місто майстрів, а на ганку розгорнулася дитяча програма. Захід мав розважальний та пізнавальний характер завдяки конкурсам. Вони були розраховані на молоде покоління. Діти мали проявити знання української історії та національних символів. Ми вибирали іменно ігри, які відповідали празднику. То есть что-то из народных традиций. То есть мы венки и в веночках ленточки заплетали, и казака, и казачку разукрашивали. И ну, вот все эти игры, исходя из народных традиций и обрядов, чтобы немножко детям и дать тематику эту развить, и просто поиграть и развлечься. Особливістю виступів стало те, що в усіх номерах були задіяні лише діти. Одна з наймолодших вокалісток – шестирічна вихованка юності Даша Стаднійчук. На сцені стоїть впевнено, у День Конституції наживо виконує пісню про маму та Україну. Я зі святом вас вітаю, добра і радості бажаю. Хай в небі сонце ніж досяє, веселка барвами зіграє. Шевечить соловій грайлив, на життя довге і щасливе. Більшість вокальних композицій були українськими. У репертуарі юних артистів як народні, так і сучасні авторські пісні. Ой, несе мене ріка, фантастично обучав.
в стране мечте. Там чудо-животное, там все такое. Я сначала выучив текст, потом я учив уже как петь. Танцювальні номери також стали різножанровими. Народні, бальні, модернові композиції виконали вихованці южнинських колективів. Попри юний вік, виступати перед публікою, зізнаються танцюристи, не бояться. Мені не страшно виходити на сцену, тому що ми всі знаємо, все чітко движення. І ми впевнені, що ми добре станцюємо. З праздником, Україна! Ну а на зміну дитячим розвагам на ганку палацу розпочалися дорослі богатирські змагання. Відкриття нової фігури під назвою «Книговерть» в парку кованих скульптур стало головною подією в рамках фестивалю народного мистецтва «Україна.UA». Тепер на алеї кованих скульптур, який цього року виповнився 10-річний ювілей, встановлена книжкова шафа. Це вже сьома фігура в парку залізного періоду, як прозвали його в народі. Кожен бажаючий зможе залишити в ній свої книжки та взяти ті, що сподобаються. Обов'язковим правилом, за словами організаторів, є повернення книг до шафи. Були ідеї різні. Це ідея броди, такі бібліотеки по світу є, але вони трішки інші. Вони не у вигляді кованого об'єкту. Вони у вигляді, наприклад, якогось цегляного доміка чи якоїсь хатиночки, яка стоїть на пляжі, а на площі якось, а у нас вона буде кована. Кована фігура, окрім шафи, має додаткові стільці, аби кожен міг, не відходячи, почитати книги. У вечірній час над шафою горітимуть ліхтарі. Скло шафи антивандальне. Фігуру на замовлення за короткий час виготовив одеський коваль. Техніка чеканки тут. Да, здесь чеканка есть, здесь есть просто мощение называется, кузнечный способ такой, то есть это искусственно состаренный вид называется. Потом драпировка, которую мы сделали вот сверху кант, он, это называется нарезка, художественная нарезка, называется орнаментирование листового металла. То есть это все ручная работа, вот это сверху ручная работа. Фонари изготовлены тоже из... Правда, со стали три. Это современный материал, пластик, очень крепкий, выдерживает очень большие механические повреждения, то есть фактически. Ну, конечно, у нас, ну, все можно сломать. Для меня было главное, что, еще раз, город обратился, друзья познаются в беде. Сегодня мы говорим о том, что это 10-й год. Дійсно, це юбілейний год. Окрім фігури книговерть, ковалі, що приїхали з інших міст України, на алеї скульптур презентували додаткові вироби, серед яких залізні квіти, сонячні мандри, веселка від степу до моря. Під відкритим небом на площі перед Палацом культури «Дружба» впродовж фестивалю учасники проводили майстер-класи з ковальства та створення хендмейд-іграшок. Змагання зі стронгмену стали справжньою родзинкою святкування Дня Конституції. На площі перед Палацом культури 10 южинських силачів демонстрували неабияку богатирську міць. Аби випробувати молодиків, організатори придумали декілька завдань. Ми кожного року якісь змагання проводили на це свято. То мішки там тягали з картоплею, повністю присідали, то в минулому році ми теж такі важкоатлетичні зробили змагання. А в цьому році вирішили з пані Надією Конопатською щось таке придумати, вже змінити якусь ситуацію. Ми зібралися з нашими спортсменами міста і обговорили, і вирішили, що да, стронгмен буде такою фішкою. Доброе. Для початку станова тяга 125-кілограмової штанги на швидкість. Часу – 1 хвилина. Далі – прогулянка фермера. Силачам необхідно було пробігти 40 метрів з гантелями по 45 кілограмів у кожній руці. І наостанок – найвидовищніший етап змагань – тяга автомобіля. Протягнути 20 метрів машину вагою 1,5 тонни – для южинських богатирів немає нічого простішого. Автомобілі, я вам скажу, не жарко, а мені що.
С машиною мене відвлекли ребята, мої друзі. Саша, помаши, привіт, там туди-сюди на телефон. Хотели меня снять, и я просто не услышал свисток и потерял буквально там секунды 3 или даже 4. Я просто уже повернулся, увидел, мой соперник потянул машину и потянул сзади. Поэтому я немножечко в этом потерял. Ну, мне все понравилось, было круто. И много позитива, ребята поддерживали. Это было действительно классно. Я довольный, то, что я поучаствовал. Змагалися між собою силачі у ваговій категорії від 75 до 100 кілограмів. У кожного з них своя спеціалізація. Хтось займається бодібілдингом, а хтось – дзюдо, чи просто зависає у тренажерному залі. Просто показати южинським дітям, людям, що є спорт, що він не умер у нас, потрібно його розвивати і продовжувати займатися спортом. Я займаюся спортом з 98-го року, займався дзюдо у Сергія Володимировича Попова. Замечательний тренер. К сожалению, этот вид спорта у нас чуть-чуть притих в нашому місті. Пожелаю, щоб він відновився. Богатирські ігри у форматі «Стронгмен» у Южному проводилися вперше та не востаннє, сподіваються організатори. По завершенню змагань учасники отримали грамоти та заохочувальні призи. До грамоти приз і, звичайно ж, медаль. Друге місце посів Медиченко Дмитро. Остання частина програми Дня Конституції – виступи творчих колективів Палацу культури та міста. Сюрпризом для глядачів став флешмоб «Перлина Україна». Були два круги, ми почали розвідчати на два круги, потім у нас були дві полоси, потім був час. І потім ми збиралися опять на два круги і виїжджали. Саме складне – це час. Остановиться вовремя и перейти на другую линию. Я решила принять участие, ну, потому что я хочу подарить нашему городу праздник. Их флешмоб – это когда все танцуют и одновременно двигаются. Очень весело, захватывающе, и то, что мы дарим всем южницам праздник. За традицією свято закрили справжні козаки гурту «Чорномор». Ми ті, хто буде творити Україну в навчанні, у творчості і у житті. Вивчаємо і шануємо закон України, та й сповниться все, що у нас на меті. Першу в світі конституцію написав українець. Це сталося у козацьку добу. У 1710 році Пилип Орлик написав документ, який складався із 16 статей. Вони фактично підтверджували національний суверенітет та кордон української держави. Окрім того, конституція стала тріумфом демократичних цінностей та підтвердженням взаємодії судової, законодавчої та виконавчої влад. У Южному долучають дітей до козацьких традицій, поки що в ігровій формі. У таборі відпочинку при авторській школі Гузика напередодні Дня Конституції відбулися козацькі естафети. Бойового духу малечі додав показовий виступ Рою Сокіл. Саме він представляв наше місто на обласних змаганнях патріотичної гри «Сокіл Джура». У конкурсі бойової підготовки «Впоряд» южненці здобули срібло серед 29 команд. До двох від'їчі. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Розрахунок закінчено, не помню. У два лаву щукуйсь. В одну лаву щукуйсь. Праворуч. Праворуч. Обернись. Это было очень необычно. Мы жили в палатках, спали в спальных мешках. Все абсолютно команды были вокруг нас. У нас была своя территория, которую мы очень красиво огородили. У нас был свой костер. Каждый вечер мы проводили возле костра. Старались на наших репетициях все сделать очень синхронно. Полностью себя выжимали. И очень было сложно. Усмішка, земляни, смайлики, сонечко, веселка, орлята – це назви шести команд, які зійшлися у святкових естафетах. Усі завдання відповідали козацькі та патріотичні тематиці. Малеча бігала та стрибала із символами військової слави – булавою та шаблею. І навіть приміряла широкі, як Чорне море, шаровари. Булава – це моя любима. Оружие и меч – это мое самое любимое оружие. Самое запоминающееся у меня было бежание в мешках. Это все было очень интересно, трудно, весело.
і мені все понравилось. Аби виконати усі завдання, учасникам необхідно було проявити не лише швидкість, а й спритність. В одному з конкурсів діти мали добувати сіль, принести якомога більшу її кількість. Нужно было бегать и не нужно было упускать соль. Это было очень весело. Нашей группе удалось принести 130 грамм соли. Мы победили и получили приз. И победили первое место. Останнім етапом змагання став творчий конкурс. Представники команд розповідали українські приказки та малювали національні символи нашої держави. Перемогу у козацьких забавах здобула команда «Усмішка». Та призи отримали усі учасники. Оцінювали змагання сучасні козаки. Учасник АТО та волонтер із Києва. Члени журі та організатори заходу розповіли, що суддівство було умовним. Головною ціллю ставили перед собою зробити розважальні естафети ще й виховними. Діти веселі, квітливі, дуже швидкі, патріотичне виховання дуже гарне. Військовий колектив «Сокіл» мене дуже здивував і порадував. Тобто не розочарували всі. Молодці. Зрощуються наші патріоти молоденькі. Це дає наснагу нам тримати оборону там на сході нашим хлопцям. Вони всі отримали подарунки від дитячого закладу відпочинку «Крепиш». За перше місце була гра з футболу, за друге місце – це футбольний м'яч, за третє місце – ракетки для настільного тенісу. Хто малював малюнки, всі отримають мильні пузирі. Учні були задоволені, теж настрій святковий у мене. Хочу всіх привітати, юженців, з цим святом, з Днем Конституції України. І побажати, щоб все у нас було добре, як в країні, так і на роботі, і завжди на таких заходах.